В Японії ухвалили закон про престолонаслідування. Це означає, чинного імператора Акіхіто проведуть на пенсію, як він сам того хотів. Перше в історії імператор зрікся влади, механізму і передачі в сучасній Японії ще не було. Тепер 83-річний Акіхіто піде на заслужений відпочинок, а трон успадкує його син. Остаточно все владнають до кінця наступного року.